Привіт, 10 клас. Хочу вам подарувати найщиріші вітання, які готував для вас цілий рік. Чи чекали мене, чи вже не вірите в дива? Знайте, я за вами постійно слідкую і бачу, які вправні, талановиті та енергійні. Тому всі, хто сьогодні загадає бажання, то воно обов'язково здійсниться. Нехай успіхи у навчанні будуть такі шалені, як швидкість курсу санчат Святого Миколая. Нехай у вас завжди буде так багато енергії, як у вчителя математики, коли він додає дві половинки апельсина. І щоб ваші уроки були такими цікавими, як інтрига в останньому епізоді улюбленого серіалу. А ще бажаю вам, щоб у вас завжди було більше удачі, ніж мандаринок у новорічному подарунку. Нехай перемога буде вашим постійним спутником, а кожен успіх, як солодкий тріумф. З найкращим побажанням, ваш Святий Миколай.